цього року ДДМ відбувався так само, як і минулого року в таємному нашому місті біля міста Бар. Знову приємна атмосфера, знову приємні люди, але на цей раз зроблено ще досконаліше. Проходила організація ДДМ дуже сумбурно. Ми готувалися до цієї події без перебільшення рік. Часом бувало, що вже здавалося, що все вдається, і потім траплялося щось, що показувало, що поки що ще нічого не вдається. В організації по-справжньому задіяно досить багато людей. Якщо говорити інстаграм-сторінку, то над нею працює 6 чоловік. Хтось через неї відписує всім, інша людина займається поширенням з розробкою якихось постів, ще одна людина займається фотошопом із цими всякими там картиночками, ще хтось збирав цитати там і так далі. Досить багато людей тим всім займалося, за що їм дякую. Тут стільки було сміття, все було так заросше. Ми тут все прибирали, там свічки ставили, бар також робили, все. Багато людей казали, що їм сподобалося, і мені дуже приємно. Адорація. Взагалі, хор звучав. Знаєте чого? Бо те, що ми переживали перед цим, що репетиції, паралельно реколекції, просто результат ви бачили, да? Люди плакали, там отець казав своє слово, плакали, розумієте? Ми співали, плакали, там хорісти плакали, вже все там були. Ну, я думаю, що це таке правдиве свідчення того, як воно діє в нас і що через ми музику можемо нести, як ми собі можемо переживати це. Це було гарно молитися спільно і співати. Це так, напевно, вів Святий Дух, але переживали її всі абсолютно, бачила, як у людей йшли мурахи, чула їхні враження. І це, знаєте, робить такий клімат, таку атмосферу. Чого в мене не виходить? Чого мене не люблять так, як я хочу? Чого в мене нема того, що я хочу? Я задоволений ведучими. Цього року ми експериментально взяли набагато молодших людей, але людей, які дуже активно брали участь у душпастерських якихось наших акціях. Дуже задоволений нашим хором, оркестром. Знаю, скільки роботи вони зробили, щоб то все вдалося, і тому я задоволений. Задоволений активністю молоді. Більше співаючи пісні, я вдумався в кожен текст, кожне слово, про що я співаю. Учасник оркестру, учасник хору, це дуже цікаво було в цьому брати участь. Коли ми шукаємо якихось там виконавців, щоб в їхній творчості не було суперечності з нашим віровизнанням. Купу людей, які помінялись би з нами місцями, але що нам з тобою до них, коли ми є тут, а вони там? Вова був одним із таких людей. Ти мама, тому ти мудро знаєш, тільки всередині є кожне пекло і рай. Був розрив, серйозно. Просто Вова з Львова. Хороший чувак, хороший. Но концерт вийшовся отличніший. Як люди відзивалися, це було дуже класно. Мені так добре, я маленька пташка. Я співаю, як вмію, я радію, мрію. І мені так добре. Сподобалась програма, молитва, конференції. Спілкувався з друзями своїми, яких давно не бачив декого. Медитації ранішні, вони давали такий поштовх на цілий день. Дуже радий був, що нас отак запросили, як такі спецгості. Ми там приміці відправляли, я і однокурсники мої. І це було так для мене зворушливо, коли ми так всі разом та знову ще раз зустрілися і четверо відправили для цих молодих осіб, які зібралися, спільно могли молитися. Дуже багато людей, які приїхали на ДДМ вперше, тобто розумієте, да? Не приїхали не в Хмельницький, а приїхали в бар, розуміючи, що це природа, тут комарі, то треба палатку, треба добиратися потім якось звідси, але вони все рівно приїжджають. Смуток – це погляд, звернений на себе. Щастя – це погляд, спрямований на Бога. Карло свої страждання жертвував за папу, за церкву і за те, щоб не потрапити до чистилища, а одразу бути в небі. Те, що нам не вдається, те, що часом, може, наші плани не так складаються, якби ми цього хотіли, можемо це жертвувати Богу.
Взагалі мені дуже сильно сподобалося. Хочеться приїжджати, хочеться знову тут бути, хочеться знову це переживати. Враження взагалі отлічні, дуже все сподобалось. Дуже класно. І пиха моя вже питає мене, за що той мій Бог так не любить тебе. Та правда у тім, що мій Господь не такий, та й сам я в тому винен, що диван мій м'який. Для мене став всім світом телефон, в нім вікно, та сьогодні усе зміниться. Ніхто не знає, скільки часу Бог відведе кожному з нас. І дуже важливо, щоб не розминути своїм покликанням, то значить посвятити своє життя. Якщо хтось з вас не почує голос, цієї ночі вам ніхто не скаже за ці 3 дні, передзвоніть до мене на телефон, передзвоните, я в імені Христа до вас промовлю. А смачно я!